Путін обіцяв відірвати Юрію Фальосі геніталії. Скандал щодо розриву співачки та продюсера гримів на всю країну. Вони поливали одне одного брудом, а сьогодні історія повернулась іншим боком. Дивіться і готуйтеся дивуватися тільки в ексклюзиві. Я просто був в шокі, що Оксана на таке пішла. Да угрожает именно он, то, что он сотрет меня с этой земли, что он мне перекроет все каналы. Хороший артист, но с головой не в порядке. Юра, я тебе яйца відорву. Так бурхливо то брудно не розходився ще жоден продюсерський проект в Україні. Півроку тому 48-річний продюсер Юрій Фальоса та 23-річна співачка Міка Ньютон заявили про розрив творчих стосунків. Перша запевняла, що Фальоса їй грошей не платив та кліпів не знімав. Другий запевняв, що Міка Ньютон взагалі провальний проект, в розкрутку якого гроші вклав, а отримав одні збитки. Приблизно до около 200 тисяч доларів. Там. Та щоб ти подавився, розумієш? Я не знаю, що це за гроші, де ці гроші. Най покаже відомості. Де він затратив на неї 250 тисяч. Скандал піднявся нереальний. Тато співачки ладен був порвати продюсера на шматки та відвоювати все, що, на їх думку, належить Міці. Подали безліч позовів до суду і збиралися битися до останньої краплі крові. Відсудити хотіли несплачені Міці гроші та її хітовий репертуар. Всі розуміли, що без пісень співак не співак, а права на усі Мітчини пісні і справді належать Фальосі. Ми з ним не змогли договоритися. Да, признаюсь чесно, не має 100% права на використання пісень. Я не маю права петь пісні свої. Тоді соратники продюсера та сам Фальоса списували крах проекту на головну причину. В Україні є така черта у людей – жаба. Знаєте, жаба здавив. Мовляв, не схотіла Міка ділити зароблені гроші з продюсером та його командою, а працювати на себе та класти все в свою кишеню. А скандал ніби розгорівся, бо Фальоса її не хотів відпускати, коли цього літа між ними закінчився контракт, аби вона ще відпрацювала гроші інвесторів, що вкладалися в її розкрутку. Понимаете, деньги вложили інвестори. Інвестори требують відміняти гроші, розумієте? І від неї теж саме. Що й казати, розійшлися продюсер та співачка більш ніж скандально. Міка вдарилася у судові процеси, Фальоса – у роботу. Півроку одне з одним навіть не спілкувалися. Перетиналися інколи хіба що їхні адвокати. Згодом шекспірівські пристрасті трохи уляглися, а взаємні компліменти вичерпалися. Проте співачку Міку Ньютон стало менше видно, і її шоу-бізнесовий статус став стрімко падати. Вона й зрозуміла, на пісні прав немає, співати не може, виступати у ТВ-проєктах – ні з чим. І головне, ніяких грошей від концертів. Не співати ж несе Галю воду годину поспіль. І вона поняла, що без пісень, якби вона не артист. Я дуже шучу сильно по цьому поводу, де я як жена, як мужчина після розводу, який оставив все жені, там машини, пісні, все оставила і ушла. Та, мабуть, за півроку самостійного плавання та відсутності концертів 24-річна співачка таки зрозуміла, що якою б талановитою спортсменкою, комсомолкою та просто красунею вона не була, на одному бренді Міка Ньютон далеко не заїдеш. Без пісень, якби вона не артист. І хоча головним ініціатором усіх судів та розбірок була сторона саме Міки Ньютон, і вони були налаштовані вкрай рішуче. Як я її приїду, Катенька, захищати в Київ, то він звідти нахрен виїде. І він це знає. Сьогодні сталося диво після усієї тієї багнюки. Ну, а що робиш з дураком? Ти йому скажеш, злобярі. Зі жлобярою Міка Ньютон вирішила дружити. То ми дійшли до того, що ми просто будемо сотрудничати в плані концертів. Полгода я с ней не виделся, не созванивался, ничего. Мы общаемся с ней буквально там неделю. За эту неделю у нас было две встречи и как бы пришли к единому соглашению. Щоправда, тепер вони не цілуються в щічку, не ходять одне до одного на свята та не носяться одне з одним, як списаною торбою. Тепер їхні стосунки суто ділові. Спасибо Оксане, то, що вона мене навчила тому, що потрібно бути все-таки в шоу-бізнесі немножко хладнокровним артистом, тому що, як сказав Йосиф Пригожин, то есть, куди артисти несуть везде жопу, потрібно как-то все-таки і пряник, і кнут. Одним пряником нічого не зробиш. Оксана Грица, якщо хтось підзабув, справжнє ім'я Міки Ньютон. І тепер Оксана працюватиме за простою схемою. Вона і надалі залишається сама собі продюсерка, але тепер Фальоса дозволяє їй співати її пісні, щоб вона заробляла гроші і поступово за ці гроші викупала права на свій репертуар, з яким вона і стала популярною. Ми договорилися про те, що вона буде постійно викупати матеріал. Будемо допомагати з концертами, можливо, з музикальним матеріалом. І за це, тобто, якби наша доля буде в її концертах і в рекламній кампанії, то все, що вона буде заробляти. Здається, співачка таки програла бій з колишнім продюсером, але ця війна їй вже точно в печінках. Є його собственність, це його пісня. А що мені з ним робити? Ну, як мінімум, мені не хочеться займатися вот этим говном, извините, который в інтерв'ю, вот эти перестрелки. Вона прилезла, он прилез, да мне уже все равно, кто кому лезет, вот честно. Я долго о тебе мечтала.
Можна ми почнемо спочатку? Незрозуміло, хто ж перший зробив крок до примирення. Горда Міка запевняє, що не вона. Юра дзвонила один і второй раз. Я все-таки горда. До последнего не хотела. А у Юрия Фальоты своя версия. Опять обман, который происходит сейчас в интернете. То есть я за ней бегал, там умолял. То есть, ну, нет, как бы, ну хорошо, девочка, ну пусть она себе это говорит, пусть она себе как бы это вот облагораживает свое имя, свою какую-то гордость, честь. Ну, я думаю, что, ну, приди, скажи так и так. Вот, хреново мне стало. С Фальоты было лучше. Вот поэтому вот надо помириться и работать нормально. Саме так, в принципе, и сталося рівно тиждень тому. Я просто позвонила Юрі, сказала: "Юрі, давай встретимся, поговорим". І ось на этой встрече, когда мы поняли, что все амбиции ушли, да, обиды есть, но они как бы Ну, как родственники, знаєте, іноді родственники ругаються, але в итоге все время все дружить. Дружити Міка вирішила не тільки через права на пісні, бо на першій зустрічі після піврічної ворожнечі Юрій почув від неї ще деяке пояснення. Але сказав нам це не на камеру. І що? Случилось? Денег нет, ніхто не спонсирує. Звісно, є багато народу, які хочуть, щоб я з ними переспала. Я говорю, ну а ти як думала? Що просто так тебе будуть давати гроші? За що? За твої красиві очі? Ось тобі і шоу-бізнесові реалії, які Міка теж підтвердила. Желаючих продюсерів, желаючих женихов, продюсерів женихов дуже багато. Я за ці півгода просто, мабуть, поняла, наскільки все непросто бути дівчиною. Всім потрібно, да, готові давати гроші, там, бути жінкою, бути любовницею, там, вибирай. Мабуть, це теж зіграло найвелику роль у примиренні продюсера та протеже. Як мінімум, він до пути організує її концертну діяльність та ефектне повернення на сцену. За ці півгода вона просто скатилась вниз. Мені на даному етапі вигідно співпрацювати з Юрієм Фальосою в плані концертного бізнесу. Я, як мінімум, зараз хочу сольний концерт в Україні, який стоїть 100 тисяч доларів. У мене немає на це грошей. Мені потрібно дописати альбом, на який потрібно там 1020. Да. Мені там потрібно знімати кліп, який по 40 тисяч. А продюсер Фальоса, здається, теж не проти перемир'я. Війна – то завжди руйнування, а мир – це все ж таки розвиток. Для мене, от зараз, як все-таки для чоловіка, як для продюсера, важливіше для того, щоб зараз Міка Ньютон з'явилася знову і з'явилася в новому якомусь амплуа. И чтобы она стала опять интересной. Я не хочу, чтобы она нищая ходила, хочу, чтобы она зарабатывала деньги. Я хочу зарабатывать деньги тоже. Я хочу вернуть хотя бы то, что я в нее вложил.